Вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер Ключ. І сьогоднішнє наше відео про сейфи на замочках STUV А-класа. Покажемо ми сьогодні, з чого складається замок і як він відкривається. До речі, замок є дуже цікавим. Ось так він себе такий невеличкий. Гарний. Це у нас 41992. Це замочок, як я казав, А-класу, ставиться в сейфи, може бути на коротких ключах, якщо сейф є невеличкий, і якщо він вогнезламостійкий або якісь банківські сховища, воно може бути на довгих ключах. Є, до речі, ще довші ключі. Чим цікавий замок? Замок є безпружинний, ну і має захист. Який захист, зараз покажу вам. Це ми зараз відкрутимо болтик, який тримає кришечку, і побачимо, що в собі ховає цей замочок. Ось ми бачимо сам замок, бачимо механізм секретності, бачимо ригель, який ходить, і кожна сувальда, вона у нас, бачите, безпружинна, вона має такі от надрізи, це є ложні пази. Тобто, якщо працювати якимось інструментом по відкриттю замків, то ригель, до речі, ось тут теж, якщо добре придивитися, має такий ласточкін хвіст, так званий, і такі теж на ньому зацепи. Тобто, якщо працювати інструментом, то він, ригель має зайти сюди, в цей паз. А це зацепи для того, щоб, це ложні зацепи, щоб збити злодія з толку і щоб він не відкрив його. Замочок є досить цікавий і для декого складний. Ну, такі замки ми відкриваємо в сейфах без пошкодження сейфів. Відкриваємо інструментом. Зараз, до речі, ми покажемо, як ми це робимо. Так, і приступаємо безпосередньо до відкриття сейфа. Ось це у нас тут такий сейф. Прошу відкрити його. Він на короткому ключі. Це у нас протипожежний сейф. Сейф на заводських закльопках. З пломбою. Яка свідчить, що сейф не відкривався, замок не мінявся. Сейф закриваємо. Тут в цих замках, поки ключ не провернули на закриття, його неможливо достати. Тут пробуємо іншим ключом такого самого плану. Ось він прокручується, але не маючи правильної секретності, він не відкриває. Бо інструмент у нас не космічний. Є інструмент поцікавіший, подорожчий. Ну, взагалі інструмента є дуже багато. Також нагадаю, що це відео не є навчальним для злодіїв. І ми його показуємо для того, щоб, якщо ви хочете надійний зламостійкий сейф, то потрібно замочок поставити більш серйозніший. Або можемо зробити апгрейд вашого замка, щоб злодій його не відкрив. Замочки відкриваємо чисто, без пошкоджень. Замки далі працюють. Якщо у вас згубився ключ, ми відкриємо замок, верніше сейф. Можемо відновити ключ по замку. А можемо зробити заміну замка.
все, замочок відкритий. Все. Ще раз покажу ціле. Замковий центр майстер-ключ. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо щось цікавить, питайте в коментарях. Також, якщо там вам ще про якийсь замок розказати. До побачення.